Це сквер імені Тараса Шевченка, що у середмісті Хмельницького. Після реконструкції встановили нові сучасні гойдалки, на яких можуть розважатися і діти з інвалідністю. Такі майданчики необхідні для соціальної адаптації, розповідає директорка Хмельницького інклюзивного ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. Головне, що тут дотриманий принцип включеності у процес. Включеності в процес дитини з особливими потребами у загальний процес з іншими дітьми. І це дуже важливо. Інклюзія – це не лише про дітей і не лише для дітей з особливими потребами. Це взагалі про доступність для різних категорій громадян, в тому числі звичайних дітей. Батьки, з якими ми змогли поспілкуватись, не на камеру нам розповіли, що не знають про призначення ігрових об'єктів на майданчику та те, що вони адаптовані для діток на візку. Додають, доцільно було встановити інструкції з використання гойдалок. Реабілітолог Андрій Моремух розповідає важливість таких майданчиків. В першу чергу такі майданчики вони направлені для того, щоб суспільство бачило, що серед нас є особи з інвалідністю і розуміло, що вони мають відповідні потреби. Вони також мають бути в суспільстві, мати бути серед здорових людей, для того, щоб вони не відчували того бар'єру. Починається все з малку, і якщо немає цього процесу, потім людині важко знайти роботу, якщо вона може працювати, людині важко орієнтуватися, набути якихось соціальних навичок. Чоловік нам розповів та показав, як використовувати дане ігрове обладнання. Качелька, вона предназначена для візочників. Кращого варіанту не придумаєш, тому що так дитина взагалі, її треба буде піднімати, садити на качелю, а так вона разом з візочком може заїхати на качельку. Ми таким чином опускаємо. Батьки можуть перевезти дитину на інвалідному візочку безпосередньо на цей ліз, на цю качельку, піднімаємо. Стосовно безпеки безпосередньо брати, тут є що доопрацьовувати. Тут гумове покриття ми бачимо, не бачимо. Не бачимо відбойників, не бачимо м'якого поручня. Поруч встановлена ще одна гойдалка, на якій одночасно можуть кататися діти з інвалідністю та решта малечі. Щоб брати цю качельку, великий мінус, тому що, опять же таки, брати діток на возиках, ми маємо бар'єр до сантиметрів 20. Є батьки, які не мають можливості, наприклад, підняти дитини. Безпосередньо резинові обмежувачі мають бути. Ну, як на мене. У нас раніше взагалі нічого не було. То добре, що маємо, ми будемо якось адаптуватися під те, що маємо. Це перший майданчик у Хмельницькому, де встановлені гойдалки для дітей з інвалідністю, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Вибирали з того обладнання, яке в принципі є, воно не дуже поширене, його не дуже багато. На жаль, вибір не такий великий. Проєктували об'єкт спеціалісти управління ЖКГ спільно з проектною організацією, відповідно, добирали то обладнання, яке є не тільки зручним для використання, а й безпечним. Також на дитячому майданчику у парку Шевченка встановлені і інші атракціони. Деякі з них ще на завершальному етапі реконструкції. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.